Це ранкова кава на ЕкоТВ. З вами Максим Добровольський та Євгенія Скарлет. Сьогодні ми розпочинаємо з вами наш день. Підготували для вас купу класних, цікавих новин, а головне веселих. І темою сьогоднішнього ранку у нас буде сміх і його позитивні властивості. Про них ми з Євгенією вам розповімо трішки пізніше, дочекайтесь. А також ми анонсуємо вам двох цікавих гостей. Сьогодні до нашої студії особливо звертаю увагу всім чоловікам. Завітає прекрасна дівчина із 15-м розміром грудей. А ще я поміряю її корону. А ще, так, вона поміряє її корону. І також до нас завітає відомий актор, якого знає кожен українець. Так, ну сьогодні ми хочемо розпочати наш день саме із позитиву. І тому підготували для наших улюблених глядачів цікавинки, взагалі цікаві дійсно факти, як сміх впливає на наш організм і взагалі на наше здоров'я. Тому що, я думаю, що от погодься зі мною, що в часи пандемії це дуже актуально. Я постійно сміюсь. Так, ну це прекрасно, тому що, щоб ти розуміла, що діти до 3-місячного віку не взагалі не вміють сміяти. Да? Так. А давай разом зараз посміємося. Ну, знаєш, у нас насправді постійний позитив. Я скажу, що більше, що на 40% частіше страждають від сердечних захворювань саме похмурі люди, аніж навпаки ті, що, знаєш, постійно сміються. І також 10-15 хвилин сміху можуть спалити кількість калорій в такому ж еквіваленті плиці чорного шоколаду. Ось так. А ти знаєш, що з якою швидкістю виривається повітря з грудей, коли людина сміється? Ой, Боже, знаєш. Здогадайся. Так, ну мені здається, ну можливо там кілометрів 20-30, не більше. 100, Макс. 100 кілометрів. Так, 100, уявляєш, так. Як швидко. Ну, це дуже швидко. Ну, я знаю, що 17 хвилин на добу подовжують життя на один рік. Тобто, дорогі глядачі, просто побільше і частіше дивіться ранкову каву, наповнюйтеся позитивом, і ви автоматично будете продовжувати собі життя. А ще, друзі, існує така рослина, яку називають квіткою сміху. Вона викликає безпричинний сміх на півгодини. Угу. Також є цікавий факт, що діти в середньому посміхаються або взагалі сміються понад 300 разів на день. В той час, як дорослі люди насправді лише 15 разів на день. Я думаю, що нам потрібно трохи, знаєш, повчитися в дітей і частіше посміхатися, бути веселим, позитивним. Тому що дійсно, ми, як правило, набагато хмурніші, якісь постійно сконцентровані на проблемах. Потрібно більше позитиву, насправді. А ще цікавий факт, що офіціанти, які посміхаються, отримують більше чайові. Так, і найвеселіші люди, ті, що дійсно постійно люблять і сміятися, і на позитиві, проживають в Бразилії і на Кубі. А найпохмуріші насправді проживають в скандинавських країнах. Ну, мабуть, тому що у них мало сонця, і тому вони не посміхаються. А на Кубі там сонечко постійно, ча-ча-ча. Слухай, оці твої танці, знаєш, вони дійсно заряджають. Це суконька. Вона також має бути такою яскравою, щоб посміхатись, і теж був класний настрій. Ну, Євгенія сьогодні підготувалася дійсно до цікавих класних фактів саме про нашу тему дня сміху і цікавих фактів. А нашим глядачам ми побажаємо побільше заряджатися позитивом, смійтеся постійно і продовжуйте собі життя. Щоб продовжити надалі на позитивній, хорошій ноті, саме який сьогодні, знаєш, буде прекрасний день, ми підготували для вас, наші дорогі глядачі, цікаві і легкі позитивні новини. І розпочати ми хочемо, знаєте, з наших колег саме з-за кордону. Там один ведучий, коли читав дійсно дуже цікаві, важливі теми про міжнародні події, про події в Ізраїлі, бойові дії, знаєш, він виглядав спочатку в піджаку, знаєш, піджак, сорочка,
Краватка, все як потрібно, бути у ведучого насправді. А під низом, коли його, знаєш, просто знімали вже з іншої сторони, його знімали просто в шортах. Він, знаєш, в нього були такі ніби рибальські шорти саме, і він просто сидів і дуже, знаєш, серйозно повідомляв. Знаєш, це дуже багато помітили глядачів, які писали згодом в коментарях, що йому ці шорти дуже личать, він виглядає дуже неперевершено. І це було дуже цікаво побачити такого серйозного ведучого, поважного, знаєш, в такому простому вигляді, як всі фактично дійсно телеглядачі. І на що сам відомий дійсно актор, вірніше телеведучий, повідомив, що в той час було дуже гаряче, дуже жарко, і хоча б щоб якось, знаєш, себе бути, ну, хоч якось розслабитися, він надягнув шорти. Ось так. Ну, до речі, я дивлюсь модні покази, і там постійно вдягають піджак з якимись шортами, тож, можливо, це просто модно. Я не знаю. Можливо, навіть і так, знаєш. Що, знаєш, з велосипедками вдягають там піджаки. Я думаю, йому потрібно скинути силку, ти йому обов'язково. Хай вдягне велосипедки, так? Ось, так, 100%. Я думаю, глядачі це зацінять. А у селі з Черкаської області пенсіонерка заховалась у 20-метровій криниці після того, як почула жахливі новини по телевізору. Так, тому що вона почула, що буде напад загарбників, взяла свою подушку, деякі речі і направилась в криницю, уявляєш, щоб там сховатися. Одразу два питання. По-перше, як вона взагалі залізла туди, а по-друге, чому саме подушку і, знаєш, скільки потрібно було дійсно їжі, щоб там сховатися? Ну, я думаю, що з пенсіонеркою все добре? Ну, не зовсім, тому що коли її витягли рятувальники, вони помітили, що у неї перелом лівого бедра та правої гомілки. Тож, направили її одразу до швидкої. Так, ну, знаєте, всім, хто дійсно, коли слухає або дивиться жахливі новини, ми звертаємося до глядачів, що потрібно об'єктивно дійсно дивитися на всі речі, не вірити всім тим подіям, що розповідають. І головне, знаєте, тримати в себе в спокою, дійсно, щоб тримати себе в руках спокійно. А взагалі, просто вмикайте ранкову каву, дивіться, тому що у нас завжди позитивні, легкі новини, після яких 100% не хочеться лізти в криницю, насправді. Це точно. Так, ну а в Польщі, насправді, якщо ми продовжимо тему наших легких позитивних новин, в Польщі стався дійсно курйозний і смішний випадок. От уяви, знаєш, відбувається футбольний матч, грають гравці, бігають, створюють багато різних дійсно гольових моментів. І тут просто з неба на поле приземляється парашутист. Так. Парашутист, дійсно, він був, це взагалі був військовий десантник. І підбігає до нього суддя, дає йому жовту картку. Ну, дійсно, в жартівливому такому, знаєш, форматі, але при цьому гра була пристановлена, дійсно, трохи зупинена на декілька хвилин. І, знаєш, це стільки сподобалося самим глядачам, що вони хотіли, знаєш, щоб і побільше було таких випадків. Хоча деякі знайшлися такі глядачі, що вони думали, що це спеціально насправді. І це, знаєш, після ковіду. Як частина шоу. Да, дійсно. І, знаєш, коли після ковіду, щоб відновили якось більше глядачів, щоб приходили люди дивитися і футбол, і було цікавіше зібратися, вони думали, що це спеціально організатори вигадали такі насправді моменти. Ну, тоді треба, щоб спускалася з парашутом дівчина у купальнику, тоді має взагалі бути фурор. Слухай, це хороша ідея, насправді, я думаю. Оце хороша дійсно. Я генератор ідей, Макс. Ти генератор ідей, так. Тому якщо в Польщі ми побачимо, знаєш, наступні новини, що там будуть частіше дівчата спускатися з парашутом на футбольне поле, я думаю, ну, дійсно, глядачів побільше. Угу. У Флоріана Бека живуть кілька собак, але особливо цінним помічником господаря є пес Морті. Ця собака мешкає у Німеччині, і вона дуже допомагає своєму господарю. Коли він хоче пива, він одразу кличе свою собаку, і він приносить йому пиво. Уявляєш, яка розумна собака? Слухай, мені цікаво, скільки він тренував цю собаку. Дійсно, я знаю, що це вівчарка в нього. Скільки він, і ми зараз поглянемо, дійсно, такий фрагмент цього кумедного відео. Але одразу хочеться запитати, скільки він тренував свого пса, дійсно, щоб він йому, знаєш, приносив пиво? А чихуа щось приносить? Знаєш, я насправді не знаю. Ну, я думаю, їй буде набагато важко. Вона не зможе дійсно принести. От, я думаю, ну, хоча б каблучку. Пляшка напою. Ну, зразу розповімо те, що він приносить саме
пляшки з пива з холодильника. Тобто він не приносить з магазину тощо. Це саме, знаєш, це саме дійсно придбаний товар. Ось так. Так, ну а кумедний епізод стався на чемпіонаті серед університетів в Китаї. Там відбувався традиційний забіг на 100 метрів серед найуспішніших студентів всіх коледжів. І стався дійсно курйозний випадок, коли оператор, який хотів зафільмувати хороше відео для власного університету, він, знаєш, обігнав, він стартував разом зі спортсменами, він їх всіх перегнав насправді, знаєш, зупинився, налаштував камеру і зняв просто прекрасний дійсно фрагмент цього відео. І всі навіть організатори подумали, а кому потрібно віддавати перемогу? Оператору чи студентам, які брали в ньому участь насправді? Ось так от. А я знаю ще одну новину, яка тебе просто вразить. Давай. Пенсіонерка з Лос-Анджелесу зізналась, що вона викрала зі шкільного фонду 800 тисяч доларів. Слухай, 800 тисяч? 800 тисяч доларів. І знаєш, вона їх потратила? Куди вона витратила? На азартні ігри. На азартні ігри? Так, так. Тепер їй загрожує 40 років в'язниці. 40 років в'язниці. Ну, дійсно, я читав трохи про цю новину, що дійсно одна пенсіонерка, яка була, це був типу її фонд, наскільки шкільний фонд, вона їм опікувалася, але в неї були дійсно проблеми саме з азартними іграми, і вона там програла понад 800 тисяч доларів, а саме 835 тисяч доларів. Вона повідомляла, що вона хотіла просто відіграти. Насправді. Але в неї трохи не вийшло, мені здається, тому що вона все абсолютно програла. Тож я не знаю, чи правильно, якщо у нас узаконять азартні ігри. Мені здається, це буде трошки небезпечно. Ну, як мінімум, так. Але перейдемо до наступної, знаєте, дійсно екологічної новини, саме до нашого сюжету. Наприклад, у Великій Британії багато людей колись, знаєш, користувалися саме річковими каналами для того, щоб, наприклад, приїхати з однієї сторони міста в інше, наприклад. Але пандемія, знову ж таки, пандемія, вона внесла свої корективи. І багато жителів Лондона, вони тепер будують спеціальні, такі, верніше, купують спеціальні яхти і в них проживають. Повідомляють, що таким чином вони можуть і подорожувати містом, і взагалі не лише містом, а й країною. Також бачити багато цікавих моментів, красивих краєвидів, а головне – зберігати самоізоляцію. Взагалі, більш детальніше про це подивимося у сюжеті. Річки і канали Великої Британії заповнені більше, ніж у 18 столітті, у період промислової революції. Багато британців продають квартири і купують човни. Змінити спосіб життя їх підштовхує пандемія і труднощі з подорожами за кордон. Нас приваблює свобода й можливість щоранку бачити новий пейзаж. Організація Kennel and River Trust охороняє і розвиває водні шляхи Англії та Уельсу. Її представники кажуть, що чверть усіх моторних суден стали постійними домами. 10 років тому таких човнів було на 10% менше. Продажі суден зростають і ціни теж. У січні-лютому цього року мали багато клієнтів, продажі зросли вдвічі. Хтось живе на нових комфортабельних суднах, а хтось на традиційних вузьких човнах, які називають нероуботами. Для подружжя Лодж нероубот дім уже 16 років. Однак, за їхніми словами, не все так гарно, як здається на перший погляд. У човні дуже тісно, і кожен сантиметр простору доводиться використовувати розумно. І все ж тут знайшлося місце навіть для макета залізниці і мережі каналів. Ми не проміняли б човен на багатство всього світу. Тут потрібно поважати дику природу, приймати життя на воді і усе, що з цим пов'язане. Тобто не годиться жити на човні й скаржитися на постійне крякання качок. За даними Асоціації внутрішніх водних шляхів, річками і каналами Англії, Уельсу та Шотландії курсує приблизно 80 тисяч моторних човнів. Друзі, я думаю, ви всі полюбляєте кіно, і зараз буде справжній сюрприз для всіх глядачів, тому що зараз представник відомої династії, акторської династії, і Макс каже,
Так, сьогодні до нашої студії завітав народний артист України, якого знає кожен, без перебільшень цього слова, українець Остап Ступка. Вітаємо в нашій студії. Вітаю вас, вітаю. Зараз літо, взагалі, як плануєте свій відпочинок? Чи плануєте взагалі відпочивати? Все залежить від загрузки в роботі, в театрі, в кіно, тому наперед щось зараз важко сказати. Але знаю, що улюблене місце – це Нью-Йорк і Амстердам. Є такі місця, Чому? Улюблені. Чому саме? Ну, атмосфера одного міста відрізняється від атмосфери іншого міста. Колись Нью-Йорк в старі часи називався Нью-Амстердам, Новий Амстердам, тому є якась спорідненість між цим прекрасним невеличким, ну, порівняно з цим мегаполісом Нью-Йорком, затишним місцем. Так, часами приймають. Так. Приймають, так. А взагалі американський менталітет і український, кажуть, зовсім різний. Абсолютно різний. Це як дві різні в побуті, в житті, в ставленні, в роботі, в відношеннях, в ресторані. Всюди це видно. Тому, ну, можливо, це і добре, що в нас так, на нашій земній культці. От різні люди, різні раси, різні менталітети, і потрібно багато спілкуватися. Але зараз, в часи пандемії, звичайно, дещо обмежилося. Сподіваюся, що повернемося до повноцінного життя і будемо далі подорожувати, їздити один до одного в гості, і дивитися вистави, їздити на фестивалі, просто відпочивати, і це тільки сприяє розвитку людини. А от по духу, ви так розповідаєте про Нью-Йорк, що вам зараз, все ж таки, Україна більше чи от за кордоном? От ви сказали про Нью-Йорк ближче до вашого. Ну, ви розумієте, я не можу порівнювати Україну чи Київ з Нью-Йорком, тому що вона поза конкурсом Україна, я тут народився. Вона не змагається в цьому плані. Ні місто Львів, де я народився, де Київ, де я проживаю зараз. Ну, як вам сказати, якщо засумував, то поїхав. Бо це набагато ближче, ніж Нью-Йорк. Так, обожнюю Львів, неймовірне місце. Дуже гарне місто, дуже гарне, затишне, теж зі своїм менталітетом. Тому, бачите, у нас і в рідній країні, що не місто, то різний менталітет. А що вже казати про якісь далекі закордони? Що стосується Нью-Йорку, ви знаєте, це була любов з першого погляду. Це, на що я звертаю увагу, це, звичайно, атмосфера, це музеї, виставки, концерти, вистави на будь-який смак. На будь-який смак, тому ти можеш собі вибирати все, що тобі душа забажає. А самі місцеві жителі, нью-йоркці, кажуть, що їм не обов'язково їздити, ну, в Європу, наприклад, чи ще кудись, тому що все, що з'являється в світі кращого, в мистецтві чи ще в якихось жанрах, воно рано чи пізно все рівно потрапляє в Нью-Йорк, бо кожен прагне там показати своє мистецтво, наприклад. Тому така ситуація, я це місто дійсно люблю і намагаюся при нагоді відвідувати, якось, як то кажуть, обнулитися, набратися нових вражень і повернутися сюди з багажем і працювати далі. А з ким з голівудських акторів мріяла б зіграти? Ну, було б приємно. Я не знаю навіть, що вам сказати. Не знаю. Багато імен є. Скарлетт Йоханссон, до речі, мене цікавить, тому що у мене, як мінімум, псевдонім Скарлетт. Ну, послухайте, якщо це би трапилося в моєму житті, я би, ну, був би тільки задоволений. Тому, але в нас мовний бар'єр, тому працювати навряд чи з нашим псевдоанглійським побутовим ледве-ледве. Тому я би рекомендував всім, звичайно, вчити мову. Тому мова – це дуже важливо. А у чому секрет таких акторів, як Куриленко, які прославились в Голлівуді, теж мовний бар'єр, і я думаю, що якщо вона не виросла в Америці, в цій середі, в неї теж менталітет. Ну, дивіться, ну, Оля Короленко колись була тут на фестивалі, ми з нею познайомилися прямо на сцені. От, для того, щоб там мати мовну практику і там зніматися, треба там жити. Вона де живе? В Лондоні? Ну, а не жити в Києві і розраховувати на що. Треба жити там. Треба спілкуватися там, в побуті, спілкуватися, ходити в магазини, чи там спілкуватися зі своїм агентом, вчити мову, мати практику мовну, тоді, ну, як? Буде більше шансів. Я взагалі вважаю, що мову треба вчити тільки, ну, в середовищі, де вона рідна. А от якщо говорити про вас, от, що саме для вас ближче, театр чи кіно?
У мене, знаєте, я вам процитую свого батька, який свого часу на таке відповідання теж цитував одну фразу. Я вже забагато, мабуть, її повторюю, бо це дуже популярне запитання. Івана Карповича Карпенка-Карого в одній з п'єс є вираз одного з героїв, який на це запитання відповів би: «У мене дві душі і обидві болять». Тому кіно, театр – це різні речі. Але це дуже споріднені речі, бо там і там існує актор, існує творча група, існує атмосфера. Звичайно, принцип роботи абсолютно різний. Кіно тебе фіксує, і ти вже не зіграєш інакше. Ти приходиш в кінотеатр і дивишся, і думаєш, ах, тут можна було б трохи інакше зіграти, але все, ти зафіксований. В театрі ж ти можеш кожного разу змінювати щось у виставі. Це живе спілкування з глядачами, з кіноглядачами, це спілкування через екран. Це абсолютно різні речі, абсолютно різні, але тим не менш це акторські речі, це режисерські речі, це глядацькі речі, тільки кожен має якусь свою. Це як різні планети, які обмінюються, їздять один до одного в гості. Знову ж таки, про гостей, про спілкування, от чого нам не вистачало за ці півтора роки. Так. А от були такі ролі, які для вас були, саме якщо ми говоримо про фільми, дуже важко зіграти? Не знаю. Напевно, ні. Важко фізично? Емоційно. Емоційно? Так, до кожної ролі готуєшся. І якщо брати до уваги якусь, настроювати себе на якусь важкість, ну, я не знаю, це не в моїх правилах. Треба приймати, яка б важка роль не була, треба готуватися до неї і працювати, а думати про те, що о, як важко це буде зіграти, ну, не в моїх правилах. Нещодавно відбулася подія святкування з дня народження вашого батька. Взагалі, хто започаткував цю традицію святкувати? Як ви робите ці свята? Ну, традиція тільки починається. Хоча ми і дещо робили на 75-річчя, в цьому році, 27 серпня, і 70 років виповнилося б батькові. Ми поновили роботу фонду, благодійного фонду імені Богдана Ступки. Зараз у нас багато завдань, є першочергові завдання, є завдання на перспективу. Зараз про всі ці завдання говорити не буду, бо нас чекає попереду презентація фонду офіційна, і ми вже там розкажемо, які у нас кроки. Що стосується вечора, кіновечора в кінотеатрі «Оскар» в Гулівері, то це відбулося в рамках кінофестивалю «Молодість», міжнародного кінофестивалю «Молодість», якому 50, да? Ну, 51-й, тому що в минулому році, був би зараз 51-й, в минулому році відмінилося через пандемію, тому 50-й стався цього року. І в нас виникла ідея саме в рамках кінофестивалю «Молодість» зробити такий вечір спілкування з виступами, з показом одного з фільмів за участю батька. Це був фільм Ярослава Ланчака, режисера «З життя Остапа Вишні», про непросту долю Остапа Вишні, нашого письменника, який своїми усмішками підкорив, значить, всю Україну літературну. І виникла така ідея, і ми задоволені, як пройшов вечір. Це такий перший невеличкий крок в напрямку відзначення ювілею відбувся. А от які слова, меседжі ви часто пам'ятаєте від свого батька, часто їх згадуєте? Ой, багато, багато різного. І по роботі, і по життю. Ну от по життю нас цікавить зараз. Ну, я знаю, як він, я бачив, вірніше, відчував і був свідком, як він ставився до роботи, як він ставився до оточуючих людей, який він був уважний і з повагою, і з увагою, що не важливо. Про його благородство зараз я багато кажу, бо це дійсно була благородна людина. Тому він спеціально не вчив мене якимись речам. Він просто показував приклад, а я як малий, потім виростав, я це все в себе вбирав як губка, що і має зрештою робити дитина, а потім дитина перетворюється на дорослу людину, а потім доросла людина перетворюється на актора, а актор – це і є та сама дитина, тобто такий замкнене коло таке. Тому і зараз це сприйняття, і я багато чому в нього навчився і вчуся далі, згадуючи його вчинки,
згадуючи його ставлення, його благородство по відношенню до інших. Тому якимось одним словом тут, ну, не скажеш. Це була його діяльність, за якою ви вчили? Це було його життя. Як ви вважаєте, династія скільки ще буде існувати? Не знаю. От Богданочка вже є молодша. Буде вона послідовницею династії? Ну, в цьому віці всі послідовники династії. Це такий вік, що всі актори, бо дітлахи в такому віці дуже непередбачувані, дуже органічні, і їх, як то кажуть, професійний актор ніколи в житті не переграє. Тому побачимо. Це вибір має бути кожного. Тут не може бути, що йди туди або йди туди. Знаєте, як є такі тенденції у батьків, що о, треба йти тільки туди. Тобто все демократично. Все демократично. Це має лягти на душу твоя професія, і тому кому що ляже, займайтеся. От у вашій професії багато, знаєте, каскадерських трюків. От під час зйомки фільму ви їх виконуєте, чи навпаки, саме спеціально от каскадери це виконують? Каскадери. Угу. Це Джекі Чан любить сам виконувати, Том Круз любить сам виконувати. Ну, ні, це дуже небезпечно насправді. Це треба вміти. Тому я професія каскадера. Угу. Якщо це якісь сцени погоні на коні я взагалі не їжджу. Я люблю коней на відстані, то є спеціальні, я коней люблю, але на відстані. Є спеціальні пристрої, технічні, технологічні, які пристосовані для того, щоб у глядачів сталося повне враження, що ти їздиш. Так, справжній козак. Про яку роль мрієте на даний момент? Не знаю. Саме, знаєте, щось взагалі є на думці якогось, хочете там зіграти, якогось персонажа історичного? Ну, з приводу історичного не знаю, потрібні пропозиції, бо їх стільки історичних персонажів насправді, яких можна зіграти, про якогось конкретного не знаю. Що стосується ролей в театрі, то є в мене деякі задумки, але зараз треба їх втілити, а потім можна про них поговорити. От, є задумка одна, цікава дуже, камерна, я б сказав, така не на велику сцену, дуже цікава п'єса одна. До речі, мені її прислали з Нью-Йорку. Клас! Мені її переклали вже українською мовою. От назву не буду говорити, нічого не буду говорити. Хай це буде таємницею. Коли ми почнемо офіційну роботу, тоді можна буде про це поговорити. Ми заінтригували. Я вас заінтригував все. Так. Зараз дуже поширено, що кінопремії там мають на меті створювати якісь умови, що в кожному фільмі має бути трансгендер. Ми чули всі ту історію з феєю, яку мав грати чорний чоловік. І як ваше ставлення до цього? Ну, бачите, є структури, які роблять правила гри, і ці правила гри стають світовими, міжнародними, і ти від цього нікуди не дінешся, як би ти до цього не ставився. Я думаю, що це трохи, не знаю, знаєте, є багато прекрасних акторів темношкірих афроамериканців, да? Ну, прекрасних є там Дензел Вашингтон, Морган Фріман, Семюел Л. Джексон, і це можна їх, їх дуже багато є. Але вони і до цього часу вони знімалися? Ну, знімалися. Знімалися. Так які проблеми? Але в вашому розумінні русаленька може бути темношкірим чоловіком? Ну, це дуже дивно насправді. Це дуже дивно, але я не знаю. Я на них не впливаю. Я не впливаю на них. Ну, побачимо, там ще був фільм, який про Лускунчика, здається, там теж афроамериканець грав. І, ну, бачите, зараз такий світ, що... А от якщо розповісти саме, на якому рівні зараз знаходиться от українське кіно, так? Тому що після подій дійсно на Сході варто відзначити, що велика частка українських фільмів почала зніматися. Це дійсно впливає на нашу культуру, самобутність. Скажіть, зараз так само такими темпами розвивається саме кіно українське чи ні? Та темпи є, непогані темпи, але нам ж треба вдосконалюватись. Нам треба багато знімати, щоб з кількості переходити в якість. Mm-hmm. Я завжди наводжу приклад, що скільки фільмів було знято, наприклад, на тему, на таку серйозну тему, як В'єтнамська війна. Так? Кінець 60-х, початок 70-х, війна в В'єтнамі.
Скільки фільмів було знято? Ну, маса, ну просто не злічити їх. Скільки дійшло до сьогоднішнього дня, як найвідоміші? Скільки? Ну, тому треба кількість, щоб люди мали практику і знімати на будь-яку тему. У нас Україна така земля, що можна знімати на будь-яку тему кіно і не вузько десь не зациклюватися на чомусь, а розвивати і дитяче кіно, і співоче, і мюзикли ми можемо знімати. У нас прекрасні голоси, прекрасні теми, і фільми жахів ми можемо знімати. У нас такий фольклор, який ніхто не знає. І класику ми можемо екранізувати. Кіно для дорослих ми можемо знімати. У нас же дорослі люди є, яким цікаво кіно для дорослих теж. А театр, якщо розвивається, він в такій тенденції, як в європейській, чи ні насправді? Чи нам ще потрібно чогось повчитися? Ну, у нас багато з'явилося цікавих молодих режисерських імен, які мають своє бачення, ставлять дуже цікаві вистави, тому я думаю, що ми на правильному шляху в театрі, насправді. Бо відбулися декілька прекрасних прем'єр у нас в театрі, і на камерній сцені, і на великій, а і тенденція така європейська. Дуже, дуже добре. А якщо ми говоримо про молодих акторів, які лише от випустилися із театральних вузів, їм зараз вкрай важко знайти, наприклад, саме роботу, знаєте, закріпитися за якимось театром, чи навпаки, зараз набагато кращі умови, ніж, наприклад, було 10 років тому? Ви розумієте, молодий актор у нас, на жаль, немає такої тенденції, такої, може, школи виховання зірок. У нас молоді актори, навіть якщо і знімаються в головних ролях, то вони не стають на наступний день відомими. А як же з серіалом «Школа», наприклад? Не знаю, я не дивився. От мені, до речі, було цікаво вашу думку почути з приводу того, яка акторська гра у цих дітей, які... Нічого не можу вам сказати. Бачите, тут є така... У нас немає програми. Це так, закид до телебачення. У нас немає програми, де б запрошувалися актори, і молоді, і відомі, і старі, і режисери, які б розповідали про свою творчість, які б розповідали, анонсували про фільми, які б розповідали про зйомки, що чекає глядачів в кінотеатрах або що чекає глядачів в театрах. У нас немає такого формату. Тобто культури поки такого немає? Немає, так? Це дуже шкода. Це треба заповнити якось. Тому я був свідком просто, що на прем'єра, не буду говорити, який фільм, прем'єра фільму, я в ньому знімався трохи, прем'єра фільму, купа телебачення, і головні ролі там зіграли молоді актори, вчорашні студенти. І вони після показу фільму стояли бідні, такі як сироти, виглядали, хтось візьме в них інтерв'ю чи не візьме, тому що, а як не можна взяти, ну як не взяти в них інтерв'ю, вони ж головну роль грали. Ніхто до них не підійшов, ніхто. Бо ну як це розвиток нових імен. Розумієте, бо вона звикли, сіли на якесь ім'я одне і їздять, і поганяють ним і день, і ніч на всіх каналах. Тому треба розвивати це все більше. Зрозуміло. І ось останнім часом, знаєте, багато ваших колег, вони пішли в політику, зайнялися такою справою. У вас були такі думки, наприклад, от в найближчі роки, що минули, також зайнятися політикою? Ну, я вже один раз сходив в політику. З мене Макс неуважно читав. Ні, я один раз сходив. Декілька років. Я один раз сходив в політику і... Ні, кожен має займатися своєю справою, насправді. Зрозуміло. І на завершення нашого інтерв'ю скажіть власний секрет щастя. Не знаю. Треба сприймати світ і радіти, і розвиватися, цікавитися, подорожувати, спілкуватися. Напевно, це все такі якісь моменти, які складаються. Хоча тут одного рецепту не може бути. У кожної людини є своє поняття про щастя. Тому я бажаю всім вам бути щасливими. Клас! Дуже дякуємо за таку цікаву, відверту розмову. Та нема за що. Будемо вас надалі запрошувати. Василі. Сподіваємося, що ви знайдете у своєму насиченому графіку час. Завітайте. Знайду. До нас. І як тільки, знаєте, у вас буде щось нове, обов'язково розкажете на щось. Обов'язково розкажу. Ну а ми повернемося вже за декілька секунд.
Так, ми продовжуємо нашу програму, і ми знаємо, що нещодавно в королівській родині відбулося поповнення, сталося щасливе поповнення. І спеціально до цього моменту ми підготували для вас цікаві факти про королівську родину. Я впевнений, що ви про них не знали. Так, один із них, що традиційно в королівських сім'ях заводять не менше 2 дітей. Взагалі, і ці традиції вже понад 60 років. Взагалі, ніхто парі, звісно, не забороняє народжувати більше дітей. Проте, традиційно дійсно так сталося, що, як правило, у всіх родинах, дійсно в парах, не менше 2 дітей. Класно. А я знаю, що жінкам з королівської родини не можна сидіти, як їм заманеться. Тобто не можна закидувати одну на одну ногу. На коліно, тобто. Так. І треба їх рівнесенько тримати поряд. Ну, от дійсно, так. В них етикет, я знаю, на найвищому рівні. Також, якщо, знаєш, ми повертаємося до теми саме про дітей, що в королівській родині взагалі не прийнято до пологів говорити саме про стать дитини. Це тримається під найсуворішим саме дійсно такими таємницями. І до останнього часу створюють, знаєш, багато легенд. Спеціально ніби у Великій Британії навіть роблять деякі ставки, хто ж буде, хлопчик чи дівчинка, наприклад, лише оголошують згодом після вже самого народження. А про поповнення в королівській родині прийнято казати не раніше, аніж через 12 тижнів. Але винятком стала Кейт Міддлтон, яка відчувала дуже сильний токсикоз і повідомила пресі, тому що вона просто не з'являлась на заходах. Ну, знаєш, мені здається, саме сучасні дійсно пари, вони, знаєш, вони трохи ці традиції порушили, знаєш, так по-молодому дійсно, тому що в них взагалі дуже багато яких традицій вони порушили і показали сучасності, що все рівно не можна в сучасному світі, коли, знаєш, купа технологій, коли за кожним твоїм кроком дійсно слідкують мільйони людей, якось приховати той факт, що ти не з'являється, наприклад, на різних світських заходах чи що. Тому дійсно ці традиції трохи зникають. Проте, все ж таки, багато з них королівська сім'я дотримується. Так, наприклад, дотримується того факту, що всі хлопчики до 8 років вони не можуть носити саме штани. Дійсно, вони носять спеціальні такі ніби шортики. Це традиція, які вже понад 100 років, і тому її дуже суворо дотримуються. Ось так от. Про те, що народ родилась дитина, прийнято повідомляти у королівських сім'ях мольбертом. Його виносять і просто заставлять, на ньому є аркуш, на якому написано, яка народилась дитина, якої статі, яка вага у неї. Але сім'я кембриджських перші, хто став порушувати цю традицію і повідомляти про поповнення через пресу. Також, знаєш, англійці, вони дуже так гучно святкують поповнення. Так, наприклад, безпосередньо відразу після появи на світ спадкоємниця відбувається біля Тауерського мосту, дається 62 залпа саме гармат. Так. А біля Букінгемського палацу 41 залп. Це традиція, якій вже понад 200 років. Так, на світ дійсно розповідають усім, щоб розуміли, що народилися саме діти в королівській сім'ї, щоб дійсно кожен про це знав. А перед тим, як взяти няню своїм дітям, королівські сім'ї просто її відправляють на курси, де їх вчать навіть як поводити з дитиною, да, як їм показати, як правильно керувати авто. І навіть вони вчать бойовим навичкам дитину, уявляєш? Слухай, тепер можна точно бути впевненим, що дитина, знаєш, буде під справжнім таким захистом, тому що якщо няня знає бойові мистецтва, бойові мистецтва, знає екстремальне водіння тощо, то... Ти пам'ятаєш фільм якийсь був? Няня такий сильний чоловік був. Я впевнений, що він проходив курси саме, знаєш, ці спеціальні, щоб виховувати королівських дітей. Так. Ну, а якщо ми говоримо саме про хрещення, то це також дуже такий, знаєте, загадковий момент. Туди не допускається жодна преса, розповідається все лише згодом і все тримається до останнього. Дійсно, не розповідається, де відбувається хрещення, не розповідається, хто буде хресними батьками. Взагалі, все тримається дуже в суворій таємниці. Взагалі, якщо ми говоримо про поповнення в королівських сім'ях, то
ця, як сказати, тематика, вона оповита багатьма легендами і навіть, я б сказав, вимисленими різними історіями. Але головне, що потрібно розуміти, що дійсно в королівській сім'ї до дітей дуже ставляться бережно і їх хочуть виховувати лише із правильними і хорошими традиціями. А зараз, друзі, я пропоную подивитись сюжет про цікаві королевські вбрання. Представники королівської родини вміють дивувати не лише своїми вчинками, але й вражаючими образами. Принцеса Беатріс відвідала весілля принца Вільяма і Кейт Міддлтон у 2011 році у вбранні від Валентину, яке доповнила оригінальним капелюшком від Філіп Тренсі за $3300. Пізніше її головний убір був проданий на аукціоні за $130,000. У 2018 році принцеса Євгенія оголосила про свої заручені сукні з квітковим малюнком від Арден вартістю $5000. У січні 2019-го Меган Маркл відвідала виставку у Лондоні у вечірній сукні з паєтками від Ролан Муре за $5500. Для поїздки в Париж у 2017 році герцогиня Кейт обрала твідове вбрання з поясом від Шанель за $10000. У довгій сукні з башаровою спідницею від Александр Маквін за $10500 дружина принца Вільяма з'явилася на публіці двічі. Перший раз Кетрін одягнула її на церемонію Бафта у 2017-му, а вдруге на захід в Національній портретній галереї у 2019-му. Тому герцогиня трохи змінила дизайн сукні, додавши короткі рукави. У 2018 році Меган Маркл була помічена на церемонії вручення премій в ефектній сукні з пишною спідницею та вишивкою у вигляді птахів від Оскар де ля Рента за $13000. Кейт Міддлтон відвідала весілля сестри Піпи у 2017 році в блідо-рожевому вбранні від Олександр Маквін за $14000 та капелюшку від Джейн Тейлор. Під час першого сольного виходу в компанії Єлизавети II на відкритті мосту у графстві Чешир у 2018-му Меган Маркл з'явилася у сукні кремового кольору з поясом від Givenchy за $18000. Цікаво, під час цього виходу у світ колишня актриса порушила королівський протокол, оскільки не вдягла головний убір на офіційний захід. Меган Маркл позувала на фотосесії з принцем Гаррі на честь заручин у 2017 році у сукні від Ральфа Руссо з прозорим верхом з вишивкою вартістю $75000. Кейт Міддлтон для весілля з принцем Вільямом обрала сукню від Сари Бертон, креативного директора модного будинку Олександр Маквін, в вікторіанському стилі. Ціна вбрання з мережевим склала $330000. Весільну сукню Меган Маркл створила Клер Вейт Келлер, колишній креативний директор Givenchy. Її вартість – $265000. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса у нас в студії. Я по секрету скажу, я вже примірила цю корону, і я думаю, що всі дівчата мріяли би потримати цю корону в руках. І сьогодні у нас є дівчина, яка отримала цю корону. Ну а зараз я хочу звернутися до всіх глядачів, саме чоловіків. Дійсно, настав справжній і красивий момент в нашій студії. Це, знаєте, справжній подарунок сьогоднішнього твої дня. Твої руки тремтять. І, знаєте, мої руки тремтять, наших операторів і взагалі всіх чоловіків. І ви зараз все зрозумієте. Тому що до нашої студії завітала міс України плюс сайз, учасниця модель XL, володарка найбільших грудей України, неперевершена красуна Міла Кузнецова. Вітаємо, вітаємо. Добре. Добрий ранок. Як ваш настрій? А, вообще супер. З вами так все піднімається. Перед тим, як ми перейдемо до нашого інтерв'ю, я скажу, виглядаєте ви чудово. У мене вже аж, знаєш, заплітається язик, тому задавайте перше питання. Мілочка, ви така усміхнена, я передивилась всі ваші сторі, всі ваші інтерв'ю, і складається таке враження, що ви постійно в класному гуморі. Бувають складні моменти, бувають такі, можливо, депресії, чи, ну, коли ви там злитеся. Мені цікавить, як
виглядає зла красуня. Можливо, такі красиві дівчині, як ви, взагалі злитись на щось? Ну, таке буває дуже рідко, коли я злюсь, але якщо злюсь, то, знаєте, це такий ураган. А обычно я в дуже хорошому настроєнні, тому що в свою життя тільки впускаю хороших, позитивних людей, которые не приносят мне расстройства, потому что я не считаю, что ну, надо нервничать из-за кого-то. Если тебя обидели, как-то прощать это и общаться дальше с человеком. То есть вы пробачаете? Ну, я редко пробачаю. Я, знаете, так отстраняю человека. И чем меньше вот этих негативных людей, тем вообще ты более позитивный. Я вообще мега позитивный человек, везде улыбаюсь, везде всем здороваюсь. Ну, я очень открытый человек, но я не люблю плохих людей. И если у кого-то есть в жизни вот такие люди, которые приносят только расстройства, то не общайтесь с ними, жизнь наладится, и вы не будете нервничать. Ну, в общем, жить на повну надо. Ви така скромна людина, тому що всі, знаєте, міск, вони приходять в короні одразу, так сідають. Ви не вдягли зараз корону, ви скромна людина? Да, я дуже скромна, і, якщо чесно, то я смущаюсь. От йду в короні, все. Я і так ярко вигляджу, а от в короні з ленточками, це ще привлекає внимание, так що я вот показываю, вот у меня есть корона, вот у меня есть титулы, да, вот посмотрите, хотите, посмотрите, а так я, в принципе, смущаюсь одевать и так ходить. Тобто зіркової хвороби не було після перемоги? Ні, особо не було зірної хвороби, тому що я вот в житті привыкла, що на мене обращають внимание, що вот я така ярка дівчина, і как бы это ще подсвечивать вот корона или титулом, і я смущаюсь. То розкажіть, дійсно, ви сьогодні принесли чудову корону, з вашого дозволу я її візьму. От розкажіть, от візьміть, будь ласка, її, і розкажіть про участь у різних конкурсах краси, взагалі, як вони відбувалися, і чи не було у вас, дійсно, знаєте, от зіркової хвороби от після участі в них? Когда мне предложили первый раз поучаствовать в конкурсе «Мисс Украина плюс сайз», я согласилась, но я не рассчитывала, что у меня будет какая-то победа. Я победила. И потом мне поступило предложение ехать на «Мисс Вселенная плюс сайз» на Карибские острова, остров Сент-Винсент. Я туда приехала, но главную корону не взяла. Мне дали «Мисс Топ-модель Вселенная», а следующий конкурс я участвовала на «Мисс Мира плюс сайз». И, знаете, вот много девушек, каждая давайте давали… Давайте я эту корону покажу нашим глядачам, от, чтобы они раздивились, яка это действительно неперевершено красивая корона. Да. А вы засмутились тогда на Карибах, когда не взяли первую перемогу? Если честно, то да. Я это очень, кстати, ехать на Карибы на конкурс это очень дорого. Подготовка была, конкурс талантов, платье, национальный костюм. И то, что у меня не было первого места, я, конечно же, расстроилась. Ну я завжди плачу. Я не знаю, но как я участвовала на Мисс Мира, да, и вот девушкам давали там кому-то Мисс Улыбка, мне дали Мисс Медиа. Потому что вот из всех девушек я такая самая, наверное, популярная там была по медиа, потому что много каналов приезжало снимать меня. И я уже на Мисс Мира, да, тоже расстроилась, у меня одна ленточка есть. Плакала, вот честно? Нет, не плакала, я стояла уже такая, злилась, и вот дают мне Мисс Мира плюс сайз королева. И я такая, боже мой, это я, это мне дали, наконец-то я выиграла конкурс. Я единственная украинка, которая участвовала и на Мисс Мира, и на Мисс Вселенная. И я этим очень горжусь, и горжусь тем, что наши украинские девушки, они такие красивые, они просто нереальные. Я, если честно, много… Подорожую, да. Много путешествую, и я вот приезжаю в Украину, у нас нереально красивые девушки, я очень была горда тем, что вот я взяла первую корону на Мисс Мира плюс сайз. И, если честно, я думаю, что это не конец, и будут еще какие-то конкурсы мировые, я туда поеду представлять нашу Украину, чтобы показать, какие у нас красивые девушки. А девчата, которые брали участие також на этом конкурсе Miss Sesit Plus Size, они все справжні были, чи, возможно, вы пометили какую-то штучность в их перлах? Да, были девочки, которые
з накачаними губами. Були? Да, да. Тобто це допускається конкурсом? Да. От я була на Міс Вселенная, там много латиноамериканців. Трансгендерів не було зараз? Не було, не було. І от у них всі парики. Ну, така какая-то штучность есть. Ну, и губы подкованы у девушек были. У меня пока все свое натуральное, ничего. Ну, пока я не планирую никаких пластических операций, потому что вот я плюс-сайз девочка, да, девушка. У меня есть щечки, у меня где-то есть, конечно, лишний вес, может быть, но я так не считаю. Я считаю свою фигуру идеальной, если честно. И я очень скромная, как вы видите. Вы выглядите очень красиво. І ми знаємо, що спорт займає вагоме місце у вашому житті. От розкажіть, чим займаєтесь? Ой, я взагалі спорт обожаю. Но так як у мене дуже велика грудь, 15-го розміру, такі вид спорту, як біг, як прыжки, я не можу таким займатися. Там, навіть іграти в волейбол, да, я не можу підпрыгнути, навіть щоб забити, відбити м'ячик. Я люблю плавання, я люблю велосипед, я люблю бокс. Да, от бокс, я пішла на бокс. Вау, бокс, це дуже цікаво. Мені предложили, от іменно мені предложили тренувати, а потім мені предложили ще на соревнування їхати в Таїланд. Ну, так як у нас зараз із-за проблем з ковідом, да, мы там никуда не выезжаем. Кстати, Таиланд уже открывает с 1 числа свои кордоны, но у меня нету этой справки вакцинации. И вот бокс очень мне нравится. Это, конечно, тяжело для меня, потому что там, как бы, если честно, то руки болят, вот когда боксируешь. А еще я моржую. Вау! Як почали займатися цим? Если честно, то у меня был знакомый, говорит, вот ты ведешь свой инстаграм, да, вот было бы классно поморжевать. Я такая, да, было бы классно поморжевать. И я всегда боялась там купаться, потому что мне это было очень холодно. И я просто первый раз попробовала. Ну, я, конечно, снимала видео, да, оно набрало там просмотры, потому что, как бы, мило в купальнике, это всегда просмотры. И мне настолько понравилось моржевать, и это настолько просто. Ты вот раздеваешься, да, забежал, выбежал с речки, с холодной такой прям, главное, чтобы ветра не было, и тебя тело такое обжигает, и такой прилив энергии, и я настолько полюбила моржевать, что я, ну, каждую зиму, ну, я люблю моржевать, когда снег, каждую зиму я моржую. Так, значить, моржування у вас є, боксом ви займаєтеся, а от брали якісь, знаєте, професійні там бої, я знаю, що ви навіть хотіли брати участь у різних змаганнях. Так, звісно, так. Було, знаєте, як це, коли ви місце, знаєте, світу, дійсно, по різних, а тут ви боксуєтеся, це такий чоловічий вид спорту. Як вам різні амплуа? Ну, я готова до всім таким... Сценаріям. Да, сценаріям. Я просто така, знаєте, от... Я с парашюта прыгала, например, да. Вот, в принципе, если есть интересное предложение, интересные люди, я, в принципе, всегда обращаю внимание, я даже всегда соглашаюсь, у меня есть принцип всегда, о, господи, принцип, всегда говори «да». Вот тебя куда-то приглашают, говори «да», потому что жизнь, она такая разнообразная, и иногда, знаете, лежишь на диване, не хочется никуда ехать, и тебя куда-то пригласили, ты приезжаешь и думаешь, боже, это вау. У вас дуже часто так? Таких самых вот разных запрошений. Да, вот я вот в течение вот 2 недель каждый день на каком-то мероприятии. А куда вид почивает? Утром. Ну, к вам сьогодні прийшла теж на відпочиваю. Ми дуже дякуємо, Даша. Так, ми, знаєте, ми так підвели під, дійсно, найголовніше, бо зараз всі чоловіки сидять, і насправді всі ми це бачимо цю красу. Скажіть, будь ласка, от у вас 15-й розмір, ви сказали, але от для здоров'я вашого це не викликає якихось, дійсно, проблем? Це ж потрібно спина, я не знаю, там, болі в спині, потрібно постійно собою займатися, чи як потрібно слідити за цим? Я... Это самый частый вопрос вот про мою спину. Не болит ли спина, как ты спишь ночью, да, это вообще, я сочувствую, бедная спина, это мне, ну, 50% пишут комментариев. Но я хочу сказать, у меня проблем со спиной нет.
Если какие-то есть проблемы, да, ну, бывает там как-то смещение позвоночника, у меня есть костоправ, он хорошо прохрустит спину, и у меня нету никаких проблем. Я занимаюсь спортом, я, наверное, тренирую спину, я езжу на велосипеде, это тоже, знаете, такая хорошая тренировка. И у меня спина не болит, не надо меня жалеть. Ну, реально, это не проблема. Я когда-то слышала, девочка одна рассказывала, ой, у нее третий размер груди, это такая проблема, так тяжело. Я вот слушаю, у нее третий размер, да. Но у меня не было этих проблем. Хорошее подобранное белье. Если вы, конечно, лежите на диване, да, то вам будет там тяжело ходить, подниматься. Если я такой очень активный человек, то у меня нету таких проблем. Я могу, не знаю, на 15... Вот я подымалась пешком на 23 этаж. Ничего без себе. Остановок. Это, в принципе, не было тоже для меня проблем. Я на сём иду, лет-лет. Не, я не могу сказать, что я там поднялась и такая, фух, я вообще не устала. Это было тяжело, но я даже без остановок поднялась. Так, ну, надалі, я думаю, цього питання будуть менше задавати. Але інше питання від наших глядачів, які дуже цікавить багатьох всіх. Я, наскільки часто взагалі до вас підходять чоловіки знайомитись? І коли підходять, вони не бояться, знаєте, чи в них постійно погляд, то що ви бачите їхній лоб, як каже. Да. І, знаєте, ще підходять мужчини і говорять, вот мне тяжело поднять глаза вверх, ты, конечно, извини, вот я не могу, и сразу опускаются глаза, конечно. И по поводу боязни, то есть такое, вот я вижу, обращают внимание, такие, вау, ну вот я вижу, просто боятся подойти. А потом вот когда-то там подходят и говорят, ну как-то ты вот такая вот звезда, я как-то побоялся подойти, ну вот чуть-чуть побаиваются. Ну это не проблема, в принципе, у меня там в жизни все сложено, да. Тобто зараз твоє серце зайнято, правильно? Ну, да. Зрозуміло. Я никогда, да, не говорю о своей личной жизни, но у меня все в порядке, потому что тоже эти комментарии, знаете, ой, кому она нужна, да, там, типа, ой, там только грудь и все. Я нужна, меня любят, с меня сдувают пылинки. Я, например, очень счастливая девушка. Клас. Мілочка, ми знаємо, що ви родом з Полтави, але зараз вже мешкаєте у Києві, у вас вже є власне житло. Це придбане житло за допомогою Інстаграм, перемог на конкурсах, чи, можливо, залицяльники подарували? А можна отак все вместе сложити і вийде квартира в Києві? Сама відповіла на своє питання, фактично. Да. Ну, мне там помогли родители, плюс у меня были свои сбережения, ну, нормальные. И я выбирала квартиру. Мне вообще изначально, когда я переехала в Киев, мне хотелось такую какую-то маленькую однокомнатную где-то в конце Киева, чтобы где-то было остаться. А потом оно так все нормально комом сложилось, я взяла хорошую там двухкомнатную большую квартиру в сталинском доме с хорошей планировкой. Ну, я, например, счастливая покупкой жильем, и да, вот помогли все. А коштовні подарунки дарують за залицяльниками? Да, да. Який найкоштовніший? Ну, наверное, машины мне не дарили. На квартиру, может быть, помогали, да, но, ну, телефоны, да, я не покупала телефоны, мне все время дарят какой-то, вот, на тебе новенький телефончик. А вы взагалі романтик? Вот, хочете, чтобы чоловіки там якось дивували вас? Я обожаю романтиков и мільйон мужчин. Да, и мужчин с хорошим чувством юмора, знаете, с которыми вот не расстраиваюсь, а с которыми набираюсь энергии, позитива, там, посмеяться, там, поприкалываться, это мое. А вже, взагалі, який ідеал вашого чоловіка? Ой. Ну, те, що він смішний, ми вже зрозуміли, що обожаю, да. Вимоги, які ваші до чоловіка? Ну, это должен быть, ну, давайте, не ниже меня, потому что когда мужчина ниже, я чувствую себя больше него, а когда высокий, я себя чувствую такой пушиночкой, а так как я девочка плюс сайз, это для меня очень важно, плюс еще, ну, хорошее чувство юмора, хороший внешне, да, я люблю как бы повыше мужчин, с красивых, ну, я думаю, что как бы денежное, деньги тоже важны, чтобы он зарабатывал деньги. Спортсмен чи музыкант? И политик, и спортсмен, и музыкант. Ой, я люблю спортсменов, особенно баскетболистов.
я думала боксерів. Баскетболісти, вони дуже високі. І прямо возле них от себе чувствуєш просто маленькою пушиночкою. Так, зараз ці баскетболісти дивляться і думають, а де нас в Києві можна, знаєте, найчастіше побачити, щоб познайомитися? Чи з охоронцями ходити? Ну, с охранниками я не хожу, но на всяких мероприятиях. Вот у нас на этих выходных было 3 подряд концерта. Я на каждом из них была. Класс! Да, и я часто хожу в кино, обожаю кино, вот новые новинки. Я просто кайфую от таких классных, позитивных фильмов. Який можете порадити? Люблю... А? Який порадити нашим глядачам? Подивитись. Ну, комедію можна там сказати, фентезі, або, можливо, хто подобається. Ну, от я люблю про Харлі Квін, про... Зараз, от недавно смотрела, просто вилетіла з голови фільм. Про дизайнера. Да, одна сторона біла, одна чорна. Я теж забула, як він називається, це мілявка. Мені здається, так, всі дійсно зрозуміли. А от розкажіть якісь смішні, дійсно курйозні моменти із вашою зовнішністю, коли чоловіки, знаєте, якось звертали увагу, чи, можливо, не знали, що сказати, чи, можливо, ви колись в одному із інтерв'ю казали, що один хлопець навіть перечепився і впав з велосипеда. Да, мальчик їхав на велосипеді і... Едет, и я вижу, он обратил внимание, и он влетает велосипедом в бордюр, и вот там колесом улетит с велосипеда. И он такой, нельзя так на улице ходить. Я вообще такая девушка, видите, я люблю декольте. У меня красивая грудь, и я люблю декольте. И это, конечно, очень привлекает внимание мужчин. А еще был случай, что вот попадали в аварию, да, еще такое, и это не... Потрапляли в аварию, наверное? Не то, что авария, ну, как бы машина в машину въезжала из-за того, что человек засмотрелся на меня. И было такой случай даже, вот машина остановилась, сзади машина подъехала, и он так засмотрелся, что сдал назад и въехал в машину. А потом такой, ну, получается, тот второй такой бегал, говорит, а вы можете быть свидетелем, что это не я въехал в него? Ну, так, это такая же ситуация, ну, как бы виноват второй водитель. И таких ситуаций очень много было, да, там, не знаю, что-то падало с рук, там, пару раз засматривались. Точно. Да, я люблю ярко одеваться, и как бы я часто смотрю на такие ситуации. А вы взагалі керуете авто? У мене є права, але я не... Мені дуже цікаво, якщо б ви були за кермом, скільки разів на день з вами б знайомились? Поліція постійно б зупиняла, але б не виписувала штрафи. Ну, сюди я приїхала на таксі, я звичайно на таксі їжджу. Я, може би, чуть-чуть нервничаю, коли їжджу за рулем, щоб не попасти в аварію. Я коли-то їхала недавно... так как я с Полтавской области, город Лубыны, ехала автобусом, мы так хорошо попали в аварию, что я такая, о боже, вообще, может быть, задумалась о машине, а сейчас такая, не хочу, ну как-то страшно. Ваш TikTok – це дуже цікава тема, тому що постійно різні класні танці, різні класні відео. Розкажіть, що для вас TikTok, які плани, можливо, є? Ну, у меня такой TikTok, у меня есть пиар-директор, да, и он такой любит, все там пишут, о, это твой муж, это твой брат, там, это мой просто помощник, и мы с ним снимаем веселые тиктоки, и это, ну, я как-то на тикток не обращала внимания, это больше он такой, говорит, о, давай снимать тикток, эти видео нравятся людям, они позитивные, какие-то танцы, там такие иногда прикольные слова, смотрю потом в прессе, написано в соцмережах да. Написано там какие-то вырванные слова с песней, там мило, там, не знаю, выпила там с кем-то, там еще что-то, вот такие смешные слова с песни, и пишут уже с этого статью. А от жінки, як вони, ну, чоловіки, звісно, задоволені, а от жінки, вони вам заздрять, щось, можливо, пишуть негативно в коментарях? І взагалі, якщо навіть пишуть, як ви, знаєте, до цього конфлікту відноситися? Тому що, спілкуючись з вами, можна зрозуміти, що ви абсолютно така позитивна, дійсно щира людина, і вас це взагалі ніяк не зачіпає. Я дуже багато в своїй житті зустрічала хейта. І я розумію, що від них нікуди. І те, що мене якось десь намагаються оскорбити, ну, от такі якісь коментарі, такі злостні, паршиві, там, от, жирна, там, корова, да, я понимаю, что это люди пишут какие-то несчастливые девушки, у каких-то проблемы у них. И
я уже настолько не привыкла не обращать внимания, ну, типа, написала там, например, да, вот жирная, да, ну, и что? Ну, типа, ну, у меня есть лишний вес, ну, на это обижаться не стоит. И бывали такие случаи, вот девушка мне, я очень запомнился один случай, девушка мне там писала по поводу веса, как-то оскорбляла, я специально захожу на ее страницу, смотрю, у нее муж раза в два больше, чем я. И она с ним там на Мальдивах, там на каких-то курортах. И я ей пишу, а тебе лишний муж, лишний вес мужа не мешает, да, вот ты ездишь по всяким курортам, это тебе не мешает. А вот мой лишний вес, да, там или какая-то особенность, да, тебе там большая грудь, тебе мешает, ты меня не знаешь. Я говорю, ну вот в чем вопрос, да? И таких ситуаций было много. Ну, от это там самая такая часом, яркая, да. Це часом проходиться, ну, що ну, я вообще сейчас, да, я вообще не обижаюсь, потому что я знаю, что такие люди были, есть и будут, и просто не обращать внимания. Вот жить полной яркой жизнью, полной позитива. Дыхать полной грудью. Дыхать полной грудью, да. Вот из-за этого, а у нас столько... Вот из-за этого у людей вот бомбит так. У нас столько вот у людей проблем, что они хотят выговориться, кого-то оскорбить, им становится легче. Но я вам скажу, не стоит. Я, например, такой человек, если у моих друзей вот что-то хорошо, боже, я за них просто радуюсь. Это, ну, я радуюсь как вот за себя. И я советую вот радоваться и вам, и быть всегда на позитиве, потому что от этого зависит и ваше здоровье, и ваше самопочуття. Класс. И, звісно, зовнішній вигляд. Да, да, да. Вот всегда видно девушка, которая такая злая, там, озлобленная, она там в основном и не красится, и такая вот такая страшненькая, да. А вот все люди, которые на позитиве, даже без макияжа, даже без прически, они идут, и от них какой-то идет свет. Энергетика. Да, энергетика, да. И вот сразу видно вот, людей хороших, позитивных. Вот я пришла к вам, и просто дякую. Такие, вау. Вот, сьогодні тема, да. Знаете, что сміх дійсно и продовжує життя, и так далее. И знаете, вот вы яскравый приклад того, как успішні люди цим позитивом, енергією, вони здобувають висоти. От да, ви яскравий да, приклад. Да, спасибо. І на закінчення нашого інтерв'ю скажіть, будь ласка, от ваш код щастя, що це для вас? Наверное, мой код щастя – это окружать, повторюсь, окружать себя позитивными людьми. Это настолько вот классно и реально это даже продлевает жизнь. И знаете, даже если у кого-то есть какие-то комплексы, поверьте, что вот есть пару у вас хейтеров, которые скажут там, вы, не знаю, где-то там полненькая, где-то там у вас плохая прическа. Боже, но у вас настолько много будет людей, которые вас любят, которые вас поддерживают. И не обращайте внимания никогда на негатив. Живите полной жизнью. Дихайте на повні груди і виглядайте неперевершено, як наша сьогоднішня гостя. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Просто, знаєте, наповнили позитивом всіх нас, показали нам чудову корону. Я перший раз взагалі в своєму житті тримаю справжню корону від міс Всесвіту. І, знаєте, приходьте до нас частіше і радуйте нас всіх чоловіків. Спасибо, спасибо. Дякуємо вам. Ми повернемося вже за декілька секунд. Аромати, які ми вдихаємо, можуть впливати дуже гарно на наш стан. Вони лікують головний біль, але мені здається, що навпаки, вони можуть викликати головний біль. От, наприклад, якщо мені дарують троянди, і я їх залишаю на ніч на вулиці. Поряд з собою, з кроваті, то я не можу, ну, якось у мене одразу починає боліти голова. Але якщо їх виношу на вулицю, то нормально. Я думаю, все залежить від, знаєш, величини букету, які тобі дарують. Або 101 троянду, або більше, насправді. Ну, можливо, тоді, я не знаю. Тоді. Але те, що аромати лікують нервову напругу, це я знаю точно, тому що існують отакі різні лікувальні баночки. Трави, дійсно. Трави, масла, да. Дійсно.
Ми взагалі нашим глядачам підготували таку, знаєте, сьогодні цікавинки про аромати, тому що на сьогодні тема саме сміху, позитиву і взагалі як це впливає на наш стан, на наш організм. Також ми скажемо, що аромати мають таку допоміжну роль, тому що саме завдяки них ми можемо, знаєте, налаштувати себе на позитив або навпаки дійсно дуже добре розслабитися. І саме зараз для вашої такої, знаєте, для вашого прекрасного чудового ранку ми підготовили факти про аромати. Так вчені довели, що аромати допомагають нашому організму боротися з різними хворобами, що вони можуть використовуватися як профілактичний засіб. А для цього таким яскравим прикладом засобу, який може, знаєте, боротися з різними насправді, це є лавандовий запах. Wow. Я раніше цього не знав, а він не лише насправді заспокоює, а й бореться з різними інфекційними хворобами. Ось так от. Серйозно? Дуже цікаво. Так, тому якщо ми навіть хворіємо, можна декілька крапель, знаєш, покапати там, наприклад, в приміщенні, просто вдихати, і це буде сприймати тому, що по швидкому одужанню. А я обожнюю приймати ванни з ароматом, знаєш, але у мене душ зараз і немає ванни. А коли була ванна, я постійно там клала пенку, щоб вона така прям бухотіла. І наливала обов'язково приємний аромат. Це а так який класно. Твій улюблений от приємний аромат? Ну, ти знаєш, якщо обирати парфум, це Монталь і Шанель. Ну, не реклама, друзі, просто я його обожнюю. Тож я зараз... А якщо ми говоримо, наприклад, там про, не знаю, про лавандовий, там, знаєш, що такий аромат, або там фіалковий аромат, в тебе є якийсь? Шоколадний. Шоколадний. Аромат кави дуже люблю. Mm-hmm. Ну, аромат кави, так, він всім нам подобається, насправді. А ти знаєш, Макса, що парфуми слід наносити по-різному. Якщо це духи, їх потрібно наносити на ділянку шкіри, де можна намацати пульс. А якщо це туалетна вода, вона довго зберігає запах саме на волосі. Тобто, зачекай, якщо, знаєш, чоловіки, вони беруть, отак, знаєш, одеколон, дійсно, так, от це на себе, півбанки просто, знаєш, і весь під'їзд знає, що точно, що там дядько Микола з 7-го поверху сьогодні виходив на роботу, тому що його шлейф. Тобто, потрібно саме там, де міряєш пульс, правильно? Так, так. А саме туалетна вода, це саме на волосся. На волосся. Але я знаю, ще є такі бальзами для волосся спеціально, теж можна наносити. А от між іншим, про дядька Миколу не просто так я насправді розповів, тому що, як довели дослідники з Каліфорнійського університету, виявили, що саме чоловіки, а не жінки, вони гостріше відчувають саме запахи насправді. Wow. І чоловіки можуть, знаєш, вони гостріше можуть відчути якийсь запах насправді, але жінки вміють дуже прекрасно саме розрізняти, от, наприклад, запах. Тобто, після коронавірусу всі зрізнялись, всі вирівнялись, ніхто не помічає запахів. Ну, знаєш, можливо, дійсно і так. Проте, дійсно, що я особисто не знав, що чоловіки більше будуть знати і про більше дійсно гостріше відчувати запах. Проте те, що жінка може, знаєш, багато розрізнити запах, і навіть якщо вони дуже схожі, це факт. А ти знаєш, що рожеве масло найдорожче у світі? Його виготовляють у Болгарії, його вартість становить за 1 кілограм 5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів за лише 1 кілограм парфумів, правильно? Так, тому що, щоб дістати оцей один малесенький кілограмчик, треба обробити близько 5 тисяч кілограмів квіток. Розумієш? Слухай, ну да, це, знаєш, це дуже, це дуже багато насправді. Проте я впевнений, що аромат, якщо він коштує таких грошей, це дійсно дуже чудовий аромат. І ми зараз знаємо, підготували для наших глядачів цікавий сюжет, а саме аромати для дому. Дивимося і беремо собі до уваги. Аромат – це важлива складова будь-якого будинку. Далі прості поради, які допоможуть створити затишну атмосферу у вашому домі. Не поспішайте пробувати всі аромати в магазині. Ви можете значно зекономити час. Згадайте, які аромати викликають у вас роздратування, головний біль, негативні асоціації або просто не подобаються. І попередьте про це продавця. Ще простіше буде зробити вибір, якщо під маркою вашого улюбленого парфуму випускаються аналогічні аромати для дому. Дізнайтеся про це заздалегідь.
Різним кімнатам різні аромати. Аромат – це така ж функціональна річ, як і меблі в кімнаті. Він здатен створювати різний настрій. Тому важливо обирати доречний аромат до кожної зони в будинку. Основне завдання ароматів на кухні – нейтралізувати запахи після приготування їжі. Для цього можуть підійти аромаолії з різними цитрусовими або хвойні. У ванній кімнаті завжди багато запахів – гелі, пральні засоби тощо. Розслабитися у ванній допоможуть ніжні квіткові аромати – троянди або лаванди. У кожного існує свій аромат антистрес, який допомагає заспокоїтись та налаштуватись на міцний сон. Проте для спальні можете спробувати нейтральні – лаванду та ромашку, які для багатьох діють як заспокійливе. А от у дитячій кімнаті не радять використовувати будь-які ароматизатори, адже діти дуже чутливі до ароматів, тому найкраще рішення для дитячої – просто провітрювати кімнату перед сном. Підбирайте аромат по сезону. Навіть якщо ви нічого не знаєте про аромати, то тут допоможе ваша інтуїція. Погодьтеся, що восени хочеться відчувати більше теплих ароматів – кави, шоколаду, деревини. Взимку усім створює святковий настрій аромат цитрусових та хвої. Навесні, як ніколи, популярні різноманітні квіткові аромати. А в спекотне літо краще прибрати інтенсивні аромати і залишити легкі та освіжаючі – морські та запаху трави. Дім там, де пахне домом. Беріть улюблену ароматичну свічку чи маленьке саше в подорож, поїздку в гості чи відрядження. Так частина вашої домівки завжди буде з вами і вселятиме у вас спокій та затишок, де б ви не були. Друзі, ну а наприкінці нашої програми хочемо показати вам сюжет про електрокари. Дивимось. Невеликий грецький острів Астіпалея прагне перейти на зелену енергію. Почали з оновлення автопарку державних служб. Там уже замінили кілька машин із двигуном внутрішнього згорання на електромобілі. Майбутнє можна побачити в деяких дивовижних і несподіваних місцях. Наприклад, на такому невеликому скелястому острові, що в західній частині архіпелагу Доданес. Першими електромобілями користуватимуться співробітники поліції, берегової охорони та аеропорту. На острові живе більш як 1300 осіб. Загалом тут перебуває 1500 звичайних авто. У межах проєкту їх планують замінити на електромобілі. Для цього місцевим жителям видаватимуть субсидії на купівлю машин з електромоторами, велосипедів та зарядних пристроїв. Також тут з'явиться 200 електромобілів, які зможуть орендувати як остров'яни, так і туристи. Влада вже встановила 12 зарядних станцій. Скоро буде ще 16. Також на Астіпалеї планують повністю відмовитися від викупних джерел палива і побудувати сонячні вітряні електростанції. Пізніше експериментальний проєкт має охопити й інші регіони Греції. Друзі, ну зараз настав час прощатися, але ми обов'язково повернемось. Дійсно, сьогодні до нас завітали цікаві гості, які розповіли про свої секрети. Надіємось, вони були дуже цікавими для вас. Ну а сьогодні в студії для вас працювала Євгенія Скарлет. І Максим Добровольський! Будьте усміхненими, продовжуйте собі життя завдяки дійсно посмішкам і дивіться ранкову каву разом з нами. Па-па!